Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Світлана Басанова. Далі дізнаємось, чого слід чекати 11 квітня. Наші пращури в цей день слідкували за гусьми. Якщо вони високо летять, води буде багато. Погода у центральних областях буде сонячною. Невелику хмарність обіцяють лише у Вінниці. Тут стовпчики термометрів покажуть від 7 до 14 градусів із плюсом. У Дніпрі та Кропивницькому вдень зафіксують 12 градусів вище нуля. Дещо прохолодніше буде у Полтаві та Черкасах – плюс 10. На заході України небо час від часу буде вкрите хмарами, але опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря у Львові та Чернівцях сягне позначки в 11 градусів із плюсом. У Тернополі та Івано-Франківську буде на 2 градуси тепліше. А стовпчики термометрів у Ужгороді покажуть 16 градусів вище нуля. На півдні України переважатиме ясна погода. Стовпчики термометрів в Одесі та Миколаєві покажуть плюс 15. У Херсоні буде на 1 градус тепліше. А у Сімферополі зафіксують від 8 до 18 градусів вище нуля. В східних областях сонце то визиратиме із-за хмар, то ховатиметься за ними. В Донецьку повітря прогріється до 14 градусів із позначкою плюс. В Луганську буде на 1 градус прохолодніше. Стовпчики термометрів у Харкові покажуть максимум плюс 8. На півночі України погода буде мінливою. Стовпчики термометрів у Сумах покажуть від 4 до 7 градусів вище нуля. У Чернігові вдень зафіксують плюс 11. Ще на 1 градус тепліше буде у Житомирі. На киян чекає здебільшого сонячний день. Термометри у столиці покажуть від 5 до 12 градусів тепла. Таким був прогноз погоди на 11 квітня. У місячному календарі вказано, що сьогодні варто дослухатися до своєї інтуїції, а позитивний настрій допоможе здолати усі перешкоди. На цьому все. І з вами була Світлана Басанова. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.